крутиться. І використовувалася властивість цього, що Земля певний час обертається, і Сонце, ну чи Сонце рухається, скажімо, по небу. Потрібно було проміряти, скажімо, як ідея взагалі робилася. Міряється час місцевий, локальний, скажімо, в одній точці, наприклад, на цьому нульовому меридіані, де ми знаходимося. І міряється різниця в часі між тою точкою, де ми хочемо порахувати довготу цієї точки. І, наприклад, між Львовом і Києвом різниця майже 30 хвилин. Тобто Сонце стоїть в зеніті, і майже 30 хвилин різниця. І оця 30 хвилин якраз нам і говорить, що це є пів градуса, ну, не пів градуса, є певна відстань в градусній мірі по довготі. Нам потрібно було знати різницю в часі настання полудня в різних місцевостях. Тобто потрібно було поміряти час між двома точками. У Європі це робили таким чином, наприклад, відправляли якогось військового, який дуже гарно бігає, більш-менш регулярно з однаковою швидкістю, міряли відстань, яку він пробіг, і час могли визначити, скільки він витратив на цю пробіжку. І тоді от з цієї відстані, за цим часом можна було порахувати час, який минув, і тоді міряється різниця в часі, в локальному часі в цих двох точках, і можна визначити довготу. А уявіть собі, якщо ви через море пливете, вас хвилі або несуть, вітер або дме, або не дме. Ви попливли вправо, вліво, можна навіть не помітити, бо немає орієнтирів, як попливати, скажімо, на морі. Тобто для мореплавців ця задача була надзвичайно складною. І цю задачу фактично розв'язали 1773 року, коли винайшли хронометр. Тобто вони могли взяти годинник, який тримає час в тому порту, з якого вони виїхали, і просто рахували собі той час в тому порту, з якого вони виїхали. А коли вони приїхали на якесь місце, наприклад, там в Америку, через океан, вони вже могли поміряти локальний час за допомогою сонячного годинника через рух сонця. Знаючи цю різницю в часі, можна було порахувати відстань, скажімо, довготи і широти. Але це складна була задача. Її фактично розв'язали остаточно в 1773 році. Тому, в принципі, ці речі досить складні і досить важливі. Тут все тільки астрономія дає відповідь на цей момент. І тому, власне, це важливо, от я тут згадав, що перші точні повні координати, тобто і широту, і довготу Львова, було визначено 1524 року. Ну, принаймні, чому я кажу першу? Що тут чітко написано Леополіс, і тут написано його координати. Широта і довгота. До речі, це те, що тоді це було поміряно, це просто оцим методом, коли людина бігала. Досить точно було поміряно навіть на той час. Ну, але це по поверхні Землі це трошечки було легше. Довгота інакше, добре, що ви це помітили, тому що, подивіться, на цьому, це так, знаєте, як штахети в паркані. Ви знаєте, що у вас, наприклад, 20 штахетів в паркані. Але коли ви покажете пальцем на конкретну штахету, ну, який її номер? Це залежить, від якої ви почнете рахувати. Тому дуже важливо, теперішній гринівський меридіан, його беруть за нуль. В ті роки, коли ця книжка друкувалася, нуль був інший. Нуль був в крайній точці Східній Європі, яка була відома. І цих точок також в той час було дві. Одна це була крайня точка там теперішній Іспанії, майже там був один. Або тут от є один острів, який також був відомий, дехто деколи брали з цієї точки. Тому навіть в тих книжках деколи є відмінності від широт. Залежить, які ви візьмете перші. Але оце перша карта, де є львів зображений. Це той портулан, так званий, це є карти для тих, хто плаває на короткних човнах. Тут не тільки моряк означає, а також і річки. Так як в ті часи він був судноплавним містом, через полку кораблі плавали, тому тут і Львів також означає. Ось його перше зображення в карті. Написано Чита Білео, тобто місто Льва. От. Але що цікаво, воно тут не видно через контраст. А от тут видно, бачите, тут також є сітка довгот і широт на цій карті. Тобто в ті роки, вже навіть в 1339 році, також більш-менш були відомі координати міста. Як вони, звідки вони могли прибути? Тобто тут нас наштовхує вже ще якісь моменти на те, що Львів, можливо, був такий відомий ще раніше. І давайте ми подивимося, тобто, наприклад, перший атлас Птолемея, який взагалі перший опис географічний нашої Землі, там дуже багато був також енциклопедичний ступ про астрономію, як різні географічні речі міряти, там координати, час і так далі. І от він вийшов у 8 книгах. І тут також є широти довгота, зверніть увагу. Бачите на цих картах? Це є карта, скажімо, Сарматії,
я взяв сторінку, щоб показати сторінку Сарматі. І от це як Карпати, от тут так от позначені таким чином. І отут, власне, це Прикарпаття, і тут в цьому районі, власне, знаходиться східна Галичина, і також, зокрема. Там окремий був розділ на Сарматію, тобто це теперішня територія практично України. І Сарматія європейська, була ще Сарматія азіатська, це теперішні ніби ті території теперішньої Росії, але це Кубань і так далі. Так от, Сарматія європейської, тобто фактично теперішня Україна, тут тільки 5 міст вказано. Я їх прочитаю, бо назва також дуже цікаві. Кардуну, Метонім, Лепідава, Лепідава тут, Вібантанаріум і Гераклюм, Гераклюм. 5 місць, які є, скажімо, сарматських, тобто українських на той час. І от до мене звернувся свого часу наш львівський відомий археолог і попросив про якось, чи можна якось локалізувати, скажімо. Ну, по-перше, тут похибки досить серйозні. Ви бачите, навіть якщо різні видання, то є серйозними похибками. От тут, наприклад, 41, 51, ну це просто опечатка. Але деколи бувають помилки чисто математичного характеру. Пробуйте локалізувати, де ж ці міста могли би бути? Що це за цими старими назвами може ховатися, які міста теперішні? І от я вам покажу ці міста. От є цей Карадуну, є оцей Метоніум. Тут є цей Клепідава, Вібантанаріум і отой п'яте місто Гераклюм. Звертаю увагу, що вони, так бачите, над Дунаєм знаходяться. Це річка Дунаю. Це річка, здається, західна. А це Карпат. І от широти, бачите, це широти, вони дуже подібні до тих широт, які відомі, я вам показував ці ніби Львові. Коли починаєш шукати, ну, про Клепідаву, переважно більшість людей говорить, що це вважають, що це початки Кам'янця-Подільського. От. За Вібантанаріум дуже великі суперечки в інтернеті, якщо ви просто до цікавості набирати, там побачите, там стільки варіантів і так далі. Але є ж старі книжки, тобто географи спрацювали також і в середньовіччі, 400-500 років тому. Тобто давайте подивимося, що ті люди думали про ці міста. От, зокрема, космографія Петра Пірана. Це та книжка, де вперше є координати Львова. Карадуну. Вони вважають, що це Краковія, тобто, що цей Карадуну, вони чітко кажуть, що це є Краків. Прямим текстом. Але, коли ми акуратно подивимося на, до речі, історики Кракова, це також приймають. Тобто, вони всі також кажуть, теперішні історики Кракова, що історія Кракова ще від тих часів. Тобто, можна вважати, що від Кракова, ще від цієї книжки можна брати. Ця книжка була написана, коли маємо 152 рік після Різдва Христового. Але він базувався на даних, які були 200 років перед ним, тобто ще до народження Христа, фактично дані, на яких він це складав. Тобто в цій книжці, якщо подивитися, там виявляється є два кордони. Один в Панонії, тобто ніби в німецькій частині, а другий, власне, в Сарматії. Так оцей Краків, це є, йдеться про цей кордон, який є в Панонії, тобто цей західний Краків. І справді є одна карта, мені вдалося знайти 655 року, де ці два кордони присутні. Бачите, один? І він знаходиться на річці Вістула, тобто на Вістлі, тобто це Краків. І другий Карадуном, ось він знаходиться на річці, яка впадає в Західний Бур. Знаємо, що Полтава впадає в Західний Бур, так? Коли ця ідея до мене прийшла, що можливо цей Карадуном, це просто попереднє місто, але з іншою назвою, тобто Львів, то я почав просто за цим шукати, скажімо, книжка, от ці старі книжці так і є, розумієте? Пишуть, що Карадуном – це Лімбург, тобто Львів. Чому зверніть увагу, що Філіп Приєт, цей Джон Дженсон і Герард Меркатор – це три найвідоміші, найкрутіші географи тих часів. Тобто найбільші авторитети в географії європейській періоду. Ще звертаю, ну тут також дають карту, бачите, знову дають Карадуном. Я звертаю на себе увагу, дивіться, хто тут жив? Тут жили карріані. Люди, які жили навколо цього кордону, навколо одного кордону, називалися Кар'яни. Гори, як називається, Карпатус, тобто ніби батьківщина Кар'янці, так і далі. Пробував я шукати, що може означати цей корінь Кар. На давніх тих мовах, в більшості європейських мов, зокрема і латині, Кар – це є чорна птаха така велика, ну, галка, як ворон. Тобто може таке бути, що це просто, так би мовити, от, власне, назва Галичини, власне, пішла від назви цього птаха, яка, напевно, була тут поширена. Ймовірно, що цей Карадуном, один і другий, можливо, були, власне, і столицями, двома столицями Галичини.
Все одно не вірить. Знаєте, якщо одна людина, скажімо, написала, що Кардун – це Львів, ну давайте ще пошукаємо, бо може це була його Кардун. Інша книжка, 746 року. Ці книжці взагалі є описи міст у цих п'ятьох, які були на території Сарматі. Походження назв описується, як мешканці живуть і так далі. І вони також пишуть, що Кардуном – це початки Львова. Ось тут є, бачите, Леополіс і Ніція. Метоніум – це Роботин, Лепідава, Кам'янець-Подільський, Лантанаріум та Еракон – це теперішній бар Дерог у Вінницькій області. Тобто, в принципі, астрономія таким от несподіваним чином, ясно, що це треба ще все шукати, підтвердження, але кажу, якщо тепер просто почнемо навіть шукати по літературі, з цієї книжки я ще з десяток знайшов книжок географічних, які просто ставлять знак рівності між тим Кардуном і Львовом. Тобто від Львова фактично можна датувати цією згадкою в книжці Птолемея, яка є 150-й рік. Отакі несподівані знахідки. Ну і тепер трошки перейдемо ще до мистецтва, як астрономія, скажімо, якимось чином незвичним, скажімо, може, неочікуваним, проявляється в релігійних сюжетах нашого, зокрема, ну і іншого мистецтва. Зодіак. Знову нагадую, це є ті сузір'я, через які проходить сонце протягом року. Тобто його, він проєктується в різні періоди року, власне, на ці сузір'я. Ці сузір'я називаються зодіакальними, і вони мають кожну свою назву, там, ну, ми їх всі знаємо, бо вони в астрологічних всяких книжках ці назви досі вживаються. Там, Ваги, Терези, Діва, Рак, Близнюки і так далі. І вони мають певні символи свої, які звикли до нас усіх. І використовувати так, як астрономія, вона взагалі була дуже поширена, і відповідно люди, які, навіть ті ж іконописці, які малювали якісь речі, художники, вони переважно були людьми освіченими, і ясно, що вони також були дуже певними знаннями, можливо, якісь там закінчили університети і так далі, як ці речі вчили. Тобто багато з них по Європі таких свідчень дуже багато, тобто в мистецтві європейському, зокрема італійському, дуже багато речей, де от астрономія просто несподівано висока. От, зокрема, наприклад, є робота за 1379 рік. Це Батистеро, це є хрестильниця. У нас такого немає. Тобто це місце, де людей хрестили, новонароджених. В Італії це переважно окрема будівля для цього була присвячена. Це є 1378 рік. Під куполом там є фреска «Створення світу», і на цій фресці, бачите, є також ці 12 сузір'я. Тобто це є просто символіка того, що в центрі ніби є Земля, тому що стара система до Коперниківська, коли Земля в центрі світу, Всесвіту і всі планети рухаються довкола Землі, довкола Сонця. От Земля в центрі світобудови, і оці такі, як би себе кольори, це є небесні сфери, в яких знаходяться планети, які, власне, рухаються довкола Землі. І це все замикає величезна сфера оцього зодіакального кола, через яке проходить Сонце впродовж року. Ці речі, я кажу, дуже поширені. То коли починаєш за ці речі, починаєш звертати увагу, бо так переважно ми на ці речі не звертаємо увагу, а їх справді ну, розсипи по Італії, перенагувати та речі. От інший приклад, це є головний собор міста Сан-Джиміньяно в Тоскані. Це також величезна фреска, присвячена сотворенню світу, і також є ці сфери небесні, які завершуються вони зодіакальним колом, які фактично рухають ангели, тут навіть видно, які вважалося, що ніби ангели їх рухають. Тобто тут це не в такому буквальному сенсі треба розуміти. Йдеться про те, що Бог ніби запустив оцю всю систему, яка працює, і завдяки Божій волі ми всі існуємо, зокрема, і руху цих небесних світил. Тобто Бог ніби вважався джерелом цього руху. Звісно, що це розуміло, що це не Бог сидить і не ангел там крутиться всі сфери. Це не буквально ці речі, це символічне зображення цих певних уявлень. Чи, наприклад, відома ця фреска є у Флоренції церкві Санта-Кроче, це фактично пантеон тих флорентійців, і там збоку є капличка, в якій просто над святилищем. Оцей купол, він розписаний небом, там візорі є просто віддалене зображення. І є зодіакальні сузір'я, тут навіть Сонце знаходиться між певними сузір'ями, по якому сучасні астрономи навіть порахували дату, коли ця фреска була створена за розташуванням планет, за розташуванням цих сузір'я. Це в церкві, розпис церкви.
В нас отака річ відома, є дуже відомі ці фрески Юрія Шимоновича Семигновського в замку в Варшаві, замку короля польського. Це 4 року зображені, і тут у фоні він також подає оці, бачите, зодіакальні знаки, які відповідають цій конкретній порі року. Отут, зокрема, тут вказана весна, і є весняні сузір'я зодіакальні. Тут є осінь, осіння зодіакальні сузір'я, ну, видно, наприклад, скорпіон, дуже яскраве літо і зима, тут також є зодіакальні сузір'я. Ну, звісно, що це просто як певна символіка, але ця символіка присутня, вона тут же немає такої астрономії чисто як наукової, але це є свідчення про те, що астрономічні знання і сама астрономія, як така, вона була дуже поширеною. Тобто це була звикла річ, як для нас, не знаю, можливо, зараз комп'ютерні науки. Всі ми про ці комп'ютери говоримо і так далі, бо це те, що найцікавіше, те, що всюди на слуху. Так само тоді, в ті роки, це була астрономія, тому що багато речей просто вона єдина могла дати відповідь. Українські ікони Страшного суда також містять цей елемент зображення на зодіакальних сузір'ях. От подивіться, тобто тут сюжет, який написано, що це останній суд, кінець світу, Христос буде судити людей, буде зважувати за добре і погані діла людські. Тут є певні рівні святих доступу, скажімо, до неба. І тут є ангели, які оцей совій. Цей совій – це є символ неба. І ангели згортають це небо, бо прийшов кінець часів, тобто світ перестає існувати, небо також згортається. Але небо, власне, не просто небо, тут же ви бачите, які цікаві істотки. Це, власне, символи зодіакальних сузір'їв. Терези бачимо рак, риби, телець. І, зокрема, тут також позначені є сонце і місяць, які найбільші два світила, які завжди помітні, просто помічаємо їх завжди. Це на небесній сфері, а тут є уриво, чутно чітко видно сузір'я Діви, наприклад, це цей місяць. Цікаво, що це за сузір'я. Тобто ми тут виключимо. Це Страшний суд 16 століття село Родетич. Є ці ікони в нас на експозиції Національного музею. От інший приклад. Це практично на всіх цих іконах Страшного суда, вони на всіх на більшості є оці зодіакальні сузір'я зображені. Це є 16 століття з Кам'янки Бузької. Теж бачите, на небі є зодіакальні сузір'я, тут стрілець, наприклад, дуже цікаво прописано. Зображено. Найдавніше в Україні оце алегорія оцього суднеба, як сувія, є Кирилівська церква в Києві, це 12 століття. От як воно виглядає, тобто ангел, який згортає небо. Тут навіть написано ангел, який згортає небо. Це теж символ цього кінця часів, коли кінець світу приходить, Страшний суд має бути. Ця фреска, власне, є при вході в церкву, тобто вона зразу ніби мала би людей, які заходять до церкви, нагадувати про те, що слід вести правильне життя. Натомість цей сюжет кінця світу в італійському принаймні мистецтві він не дуже поширений, але там зато більше поширений сюжет старозавітних сотворень. Тобто, знаєте, це в третій день, коли Бог створив небесну твердь, створив зорі і сонце і місяць для того, щоб вони фіксували день часу і місце розташування. Це є візантійські мозаїки, які знаходяться на Сицилії. Це Монреаль, зокрема, на фреску мозаїка, і на Сицилії в Палермо. Інші. Ну, але ці речі, це сюжет в західній, більше візантійській тій традиції, яка на заході зберіглася, не досить поширений старозавітний. У нас хіба я знайшов Любові Яцьків цю ікону, зокрема, є в такому сучасному вирішенні сюжет сотворення. Також цікавими є оці сюжети розп'яття, це також дуже поширений сюжет. Знаєш, ви коли звертали увагу, що ці два, ну, це відомо, що це і сонце, і місяць. Але чи ви звертали увагу колись на колір цієї святої? Я спеціально вибрав цю ікону, бо вона дуже показова, бо тут є просто писано, про що йдеться. Дивіться, сонце якесь такі сіреньке тьмяне, а місяць червоний. Коли ми можемо бачити такі сузір'я в такому вигляді? Тільки під час затемнення сонця і місяця. Бо тоді, коли затемнення місяця, він входить в тінь земну тінь. Він стає таким багряним, як кров'ю, просто багряним він стає.
а сонце перестає світити, коли його перекриває місяць. Тобто це є от зображення, коли написи зобразив реальні явища астрономічні, зате вони сонце і місяць. Це от розпис церкви Пресвятої Трійці на Сихові, він тут якісно дуже добре, але там просто цей місяць, він просто такий видушений, такий багряний червоний. Також на страшній іконі Страшного Суда, тут також підписано, бачите, місяць червоний. Щоб не помилитися, що це, власне, ці речі. А ось це є церква Пресвятої Трійці. І тут видно цей багряний місяць. Це фотографія, реальна фотографія, саме місячного затемнення. Бачите, тут нічого не виходить. Місяць і сонце також зображаються дуже часто на іконах наших, але дуже часто вони просто є елемент оздоблення. Як, наприклад, у цих двох сюжетах, скажімо, це... Прошу? Так, є ці просто зображення цих двох сонечок. Вони просто, напевно, за композиція композиції потрібні. Також на гербах нашої шляхти також дуже багато є скрайної символіки. Це зовсім окреме питання. Це ікони з іконостасу церкви Параскеви П'ятниця, це герб є на фасаді церкви Святої Параскеви. Що про ночі відбувається, це місяць, так? Це сонце було ваше, так? Ні, це сонце на обох, тому що ці події в день відбувалися, тому це сонце. Ні, у нас на гербі. На гербі, там... А, це і сонечко, це і місяць, так. Що таке? І тут, крім того, є зірочка, тобто я думаю, що це теж, напевно, полярна зірка, ймовірно, але це треба дивитися в описі цієї гербі. Це капличка Боїмів, зокрема. Тут теж є подібні досить сонечка і місяць дуже подібні. Також такі подібні сюжети, бачите, тут страсний шлях і життя з Христом. Тобто цих речей дуже багато полює. В тому путівничку там значно більше тих прикладів, я просто не хочу дуже повторюватися. От, наприклад, Дрогобич, церква Святого Юра. Тут теж сонце і місяць просто і зорі, голубі на лазурі, жовті на лазурі, золоті. Також є сонце і місяць. Тобто ці речі, тобто ці складіння, це як символ неба. Тому дуже часто вони. Це також церква Святого Юра, Дрогобича. Також є сонечко і місяць разом з зорі. І разом тут же ж ті кировивчики, які літають, і так далі. Ну, звісно, відомо всім цей сюжет Різдвяної зорі. Я тут не підбирав, але якщо хтось спеціально подивиться, це теж дуже цікава тема окремо, може навіть на окрему лекцію. Як, по-перше, зображали різні люди, що собі уявляли під цією Різдвяною зорею, яка вказувала царям, які несли подарунки новонародженому Христу. Як собі іконописці ці речі уявляли? Бо коли починаєш дивитися спеціально за цими речами, ти починаєш бачити, що різні люди різні речі під цим розуміли. І я тут тільки одну дав. Тобто тут просто зірочка ніби на небі, яка розумінням освітлює. Це 16 століття нашої ікони. А оце, дивіться, два приклади. Оце теж зі Львова. Це латинська катедра у Львові. На сцені Різдва є комета. Тобто художник закінчив цю роботу 1771 року, а два роки перед тим, власне, у Львові було, і не тільки у Львові, було надзвичайно велика комета, яка була дуже яскрава, її було видно не тільки вночі, а також навіть при вечірніх сутінках. І видно під тим враженням, художник вирішив комету намалювати на сцені Різдва. Але ця ідея, вона не є нова, власне, що ця різдвяна зірка може бути не зіркою в прямому розумінні астрономічного об'єкта. А, наприклад, кометою, цілком іншим астрономічним об'єктом, вперше, напевно, належить Джотто 1305 року, це є в каплиці Скровенії в Падові. Тут чітко намальована комета, причому це безсумнівно, навіть відома назва цієї комети це комета Галея. Власне, тоді, коли Джотто малював цю фреску, в цей час комета Галея була видна з території Європи дуже гарно. Знову ж таки, затемнення світил, то ми перейшли трошечки від таких іконописних сюжетів до стародруків у Кирилича. Також дуже часто зображені є світил на сцені розп'яття. І також бачимо, вони спеціально є темні намальовані, тобто, щоб підкреслити, що це є час цих затемнень, то як описано в сцені, коли Христос помер, що погасли навіть світили, то це підкреслення також є і на стародруках. Христа дуже часто зображали, чи Бога, наприклад, отця, дуже часто зображали також у вигляді сонця. По наших церквах, особливо по барокових, скажімо, чи от Звідський костел, чи церква Святого Миколая на вулиці Душевського,
в барокових цих оздобленнях дуже часто є оці проміння від трикутника, наприклад, ніби як Бога Отця, чи від Христа там в інших місцях. Тобто це сонце, ніби Христос, як світило, яке осяває на шлях, дає вказівки про життя. Це дуже поширено. Дехто його проводить навіть, скажімо, в шеридарних язичницьких часів, що там якийсь Бог був Богом Сонця, і тому Христа таке на місці поставили, можливо. Але ця традиція, що Бога зображує, Христа зображати в вигляді сонця, є досить поширена і в іконописі, і, скажімо, в графіці старої релігії. Тобто, наприклад, тут дивіться, бачите Христос у вигляді сонця, який знаходиться от на такій веселці, насправді це не веселка, зараз я покажу, що це таке. От, і у вигляді сонця. Причому тут цікаво зрозуміло, що тут є інші світили, тобто справді астрономічні світили. Ось тут знову Христос у вигляді сонця. А на цю фреску, цю гравюру я побачив, я теж дуже вражений. Дивіться, два сонця взагалі. Тут описана якась подія, це гравер Гілля відомий. Не видно, яка книжка, я вже не прогадую. Але тут є два світила, одне астрономічне, а одне Христос у вигляді сонця. Тут якісь проблеми виникли. Знову ж таки. Релігійне небо. Оці от веселка, так би мовити. Бачите, тут Христос також сидить на такій так званій веселиці. Це, власне, символ цих небесних сфер, по яких рухаються небесні планети. Тобто кожна планетка мала свою от таку смужечку, так би мовити, на ілюстрацію. Це, власне, Господь, як Христос і Господь знаходиться понад тим своїм творенням. Власне, навіть над цими небесними сферами, навіть над цими сферами, де обертаються планети. Скажімо, тут видно дуже сильно, бачите, оцю таку. Що це окремі такі кусочки сфер тут зображені, де Христос світом подає, скажімо, люди, які піднімаються. Ну, тут теж так само не дуже видно. Тут є теж кілька сюжетів. По-перше, Господь у вигляді сонця, по-друге, ангели, які згортають небо. А по-третє, тут також є оця арка, ніби веселка, на якій сидить Ісус Христос. І от тут, власне, є оці небесні сфери. Тут знайшов я погану фреску. Це у Флоренції в Центральному соборі знаходиться, це зображений Данте, і це ілюстрація на його божественній команді, це, власне, церкви і башти Флоренції тут зображені. І отут є ці небесні сфери, по яких рухаються планети. Вона, бачите, так і виглядає, як веселка, але насправді це є відтворення оцього давніх уявлень про те, що Земля є в центрі, і кожна планета має виділену окрему сферу. Планети разом з Сонцем і Місяцем, бо тоді входили в перелік планети, Сонце було далі. І також була остання ця сфера, це були зорі, і, зокрема, на тих зорях знаходилося зодіакальне коло. Ще кілька прикладів, це, так би мовити, гравери просто розважалися, скажімо, на астрономічну тематику. От, наприклад, два ініціали. Це є тріот пісня, київська оця, це львівська. Львівське видання. Бачите, тут також є і сонечко, і зірочки намальовані дуже гарно, і місяць тут зображений. А це загалом, це львівське видання, воно взагалі дуже цікаве. Тут не просто сонечко, а тут є астрономи, які, використовуючи оцей прилад, який вилетіло не з головою його назву, можу зараз пригадати. Такий плоский він для визначення положень зір і планет. Ви коли дивиться, власне, спостерігаєте за цим світилом, використовуючи цей прилад. Астролябія? Астролябія, так, дякую. Астролябія. А це от Ніподино Зубрицький теж. Це заставка на одній з книжок, яка показує, що для Третьова. Це, звісно, зображені три царі, які йдуть до Христа. Але все одно це так дуже якось так надихаюче це все зображення. Один з найвідоміших видавців стародруків кирилічних, Франциск Корино, він взагалі був, напевно, залюблений в астрономії. Бо, зокрема, він свій портрет подав на виданні Біблії. Це його портрет. Дивіться, це його також і сонечко, і місяць. Крім того, тут стоїть десь пісковий годинник. Не бачу, що це знаходиться. Тобто тут кілька таких кілька символіки такої астрономічної є. І, зокрема, є оцей прилад, який так звана орбітальна сфера. Тобто це сфера, на якій є на показані основні лінії на земній поверхні, явні лінії на земній поверхні, які використовуються для визначення особливості руху небесного. І от, зокрема, оця смужечка – це є на екватор, це є, власне, це зодіакальне коло. Тобто цей прилад також дозволяв робити певні астрономічні розрахунки в ті часи. І він це розмістив, власне, на своєму портреті.
то він дуже переймався тими речами, йому це було дуже цікаво. І серед того всього багатство наших гравюр в наших стародруках мене найбільше так от вразила Львівське Євангеліє. Це 1690 року видання. Це видавництво Ставропігійського братства і гравюр досить відомий, Євстахій Завадовський. Це виконано в цей період 1680 років. Тобто це є величезна книга, яка досить така важка навіть. І там є просто чотири Євангелії. На початку кожного Євангелія є гравюра з відповідним євангелистом. Але що цікаво, це є дві титульні гравюри, це ще дві титульні гравюри. Тобто чотири титульні гравюри. На кожній з цих гравюр є зображений прилад, яким розраховується час. Тут він в інтер'єрі, от бачите, в одному місці годинник, я тут більше. Тут ще один годинник. І два годинника також на інших гравюрах. Тут пісковий годинник пісочний і сонячний годинник на зображенні Святого Івана. Танки теж сонячні, так? Ні, танки — це є механічні годинники. Я, власне, хочу сказати, що ці гравюри не просто він собі так намалював в різних виглядах ці годинники, а він фактично зафіксував чотири способи, яким тоді можна було вимірювати час. Зверніть увагу, це два механічні годинники, але зверніть увагу, в одному є тільки 12 годин, і час починається внизу, початок відліку. Цей спосіб обліку часу називається італійським. В Римі навіть є годинники, які мають тільки 6 годин, але також починаються внизу година. Цей годинник у нас фактично використовується в літургійній практиці, тому що в нас утрення правиться увечері. Для мене це колись було дуже дивно, але насправді утрення – це служба Божа, яка відкриває новий день. А новий день починався наприкінці попереднього дня, який закінчився увечері. Тому навіть годину починали розраховувати знизу, тоді, коли сонце фактично сідало і вже наступав вечір. Оце інший спосіб обліку часу, це вже звикло для нас. Бачите, початок вверху і 24 години. Він називався англійським чи французьким. Тобто це вже ніби той спосіб обліку часу, який був поширений в Європі, і який ми використовуємо зараз. Це два механічні годинники. І два пісковий і, власне, сонячні годинники. Цікаво, що це львівський гравер. І він явно мусив бачити цей годинник, можливо, у Львові, але це інше питання про сонячні годинники. Єдине, що я вам покажу, це останній слайд. Я вам скажу вже таку цікаву річ, що у нас у Львові в музеї етнографії є найбільша в Східній Європі колекція переносних сонячних годинників. Тобто це є прилади, які можна було з собою брати, ставити десь буде ви знаходитися, певним чином їх треба було знати, як зорієнтувати. І тоді можна було ними поміряти, просто визначити годину, якщо вони мали механічну годинку. Так от, в цьому музеї етнографії є найбільше сьогодні колекція цих переносних годинників. Оцей годинник дуже цікавий, ми його дали навіть на оголошення, тому що цей годинник сонячний, він дуже точний, він дозволяє побачити, також є ці сузірність, яка дуже вишукано зроблений з точки зору мистецтва. Але він настільки акуратно зроблений, що дозволяє навіть хвилини відраховувати. Час мірити не там приблизно півдругої, наприклад. А він може сказати навіть скільки хвилин минуло від початку конкретно. Все, я на цьому закінчу. Може, у вас ще будуть якісь питання. Я тут план просто подав, просто щоб орієнтувати, про що ми сьогодні говоримо. Прошу, наскільки правда буде так комфортніше, як скажете? Були тут люди, які були на лекції про європейську спадщину чи ні? Так, я був. Так, от одна була, але захворіла, вона сьогодні не змогла прийти. Вона тоді нам сказала, що дуже сподобалося. Тобто, якщо пройтися по вулицям міста, у нас дуже багато таких речей, але тепер ви просто знаєте, на що звертати увагу, можете спеціально починати собі дивитися, але тих речей насправді дуже багато, дуже цікаві речі. Зокрема, в цьому відомому єзуїтському храмі, там також є одна фреска в правій наві на склепінні, де також є комета, скажімо, зображена. Тобто та сама гравюра, де чудо святого Господа зображено. А в якому склепінні? В єзуїтському? В єзуїтському.
Єзуїтському костелі також дуже цікавий ангелик. Якщо ви подивитеся верхом святилищем, там є два ангели з боків, ось колони закінчують. І на одному з них ангелик просто місяць тримає. Така зручна. Сьогодні показували. Вона дійсно дуже цікава. Сьогодні була така екскурсія «Ангел і демон». Вам показали. Ну і перша обсерваторія, як я вже показував, була власне біля Єзуїтського костелу, бо єзуїти нас заснували університет, тобто це не дивно, що вони обсерваторію таку заснували. Тепер того поділі немає, як я вже казав, там тепер машини стоять. От. Ця обсерваторія дуже цікава також тим, що в ній працювали два дуже відомих європейських науковці на той час. Один це був Ксавер Лісганік, це австрійський громадянин Австрії. Він, власне, уклав першу топографічну карту Галичини. Її дуже складно було робити, тому що це насправді, це ж треба знати. Топографічна карта, вона реально відтворює розташування різних об'єктів. Її зараз там супутник сфотографував, і ми це все бачимо. В ті часи це насправді подумати, це була дуже складна процедура. Ми мусили міряти відстані, мусили міряти висоти і так далі. Тобто це дуже складна була процедура, власне, і от він перший, який уклав топографічну карту Галичини, всієї Галичини, східної і західної. І, власне, всі виміри на ній прив'язались до нульової точки, яка знаходилася в цій обсерваторії. Тобто для екскурсоводів можна цікаво буде сказати, навіть, що центр Галичини знаходиться у Львові, власне, біля Звідського костелу. Другий науковець – це був Йозеф Ксавер фон Цах, також австрійський громадянин. Він деякий був учнем цього Лісганіка, і за деякий час вони щось там не порозуміли самі з собою. Він поїхав працювати в Європу, працював в Неаполі і в Відні. Він є дуже відомий також в Європі, тому що він був першим науковцем, який організував дві речі вперше в науці. Він вперше організував міжнародну наукову конференцію. Тобто першу наукову конференцію організував вчений астроном, який працював у Львові. Ця конференція була по астрономії, звісно. І він